впала життя нашого земляка смілянина Гавриленка Дмитра Петровича. Він не дожив до перемоги, але наближав її ціною свого власного життя. Дмитро Петрович служив старшим сержантом, головним сержантом 3-ї механізованого взводу, старшої механізованої роти, 99-го механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. Загинув 30 грудня 2022 року при обороні околиць населеного пункту Донецької області, гідно виконуючи свій військовий обов'язок. Залишився вірним присязі, беручи участь в обороні держави та стримуванні збройної агресії в Російській Федерації. Вшануємо хвилиною мовчання невиручну пам'ять про нашого земляка Дмитра Петровича. Величезною неймовірною ціною оплатили наше з вами мирне життя. Хай йому буде земля пухом, царство небесне, а всім присутнім хочу побажати довгих років життя і міцної пам'яті, щоб ми ніколи не забували цю ціну і передали прийдешнім поколінням, як саме і в який спосіб здобувалася наша воля, незалежність і свобода. Слава Україні! Шановні сміляни! Знову нас у нас військо прилетіло в наше місто. Сьогодні ми зібралися тут, щоб віддати глибоку повагу і шану нашому герою, нашому землякові, молодій людині, люблячому сину, прекрасному товаришу, доброму фізичному колезі Дмитру Петровичу. Він залишив свій дім, залишив все, пішов захищати нас з вами від російської навали. Від імені міського голови Сергія Ананка, від всієї смілянської громади висловлюю глибокі співчуття рідним і близьким. Немає слів для втіхи, але перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Пам'яті нашого земляка, героя Діми Гавриленка посвячується. За те, що в сонці усміхались діти і квіти розквітали навесні, пішов Петро Кузь от соборити і загинув там. Підважний на війні, міг бути вдома, мав на це ти право, але пішов на ворога в вогонь. Була твоя остання там заграва, де москалям сказав ти, нас не трону. Схиляємо низенько голови всі разом. І знаєш, у серцях живий ти тут, а ту скажену нелюдів заразу, хай побратими в пекло відведуть. Спи спокійно, вічна пам'ять нашому сміляному земляку, герою Дімі. Написав мій син в Києві. Сьогодні в останній путь ми проважаємо нашого героя, справжнього воїна, патріота, люблячого сина, чоловіка, батька. Завжди усміхнений, завжди позитивний, готовий прийти з підтримкою, чи фізично, чи морально. Таким назавжди Діма запам'ятається для нас. Я його знаю з маленького. Ми живемо в одному мікрорайоні. Після закінчення школи він прийшов в Смілянське професійно-технічне училище номер 4, щоб здобути робітничу професію, тому що не цурався фізичної праці все своє життя. Так виховали його батьки. Я викладала у нього історію. Завжди розумний, вічливий, вихований, трудолюбивий. Мав свою власну точку зору, міг її відстояти. Таким був не тільки мій учень, а таким він і пішов під доросле життя. Чи знав Діма в свої 15-16 років, що на його долю випаде таке тяжке випробування? Я думаю, що не знав. Але головне те, що він внутрішньо був до цього готовий. І повірте, що це не красиві слова, а своїми вчинками, своїм життям, своїм подвигом він нам це довів. Коли в 2014 році ворог напав на східний кордон нашої держави, Діма був серед тих, хто першими взяли зброю в руках і стали на захист батьківщини.
Він ризикував своїм життям, але це його не зупиняло. Він жартував, коли серце стискалося від болю, виносячи своїх смертельно поранених бійців із поля бою. Він повертався до батьків із посмішкою і говорив, та все буде нормально, не переживайте. Тоді він повернувся. Здавалося б, життя все попереду, молоде, мріяти про майбутнє, радіти успіхам свого сина, любити свою дружину, допомагати і підтримати своїх батьків. Все це у нього було. Але знову ворог вірвався на територію нашої країни. І діла знову серед перших ті, хто взяв зброю і став на захист. Адже він не дуже досвідчений. Адже до військкоматів путівки отримали ті, хто за віком були його діти. Він не міг бути вдома, він не заховався, він не виїхав за кордон, він не придумував собі хвороби, не зважаючи на що, він нічки приховував. Він пішов і боровся. Поранений один раз, поранений другий раз. Але смерть підстерігала його. І 30 грудня назавжди перестало битися його молоде серце. Назавжди зникла посмішка з його обличчя. Біль не можна передати словами. Подивіться, будь ласка, яка вчора була погода, який сьогодні день. Дощ іде, природа, небо плаче сльозами, омиваючи нашу землю, яка полита кров'ю наших героїв. Він іде на небеса, Бог забирає кращих. З цим не може розум змиритися, з цим душа не хоче змиритися. Але, на жаль, це так. Діма обов'язково буде в раю, тому що в пеклі він побував уже двічі. Він знає, що це таке. Тому царство йому небесне. Хай там буде йому вічний спокій. Пам'ять про нього буде жити вічно. Прощай, наш дорогий герою. Прощай, наш дорогий сусіде. Прощай, дорогий учню, я горжуся тобою, ти справжній герой, ти українець. Це повинно нас всіх об'єднати, це повинно нас всіх стимулювати, бути милосердними, допомагати один одному. Лише так ми можемо перемогти ворога. А перемога буде обов'язкова. Царство тобі небесне, вічна тобі пам'ять, наш Дмитрію. Світлий, добрий спомин про звитяжного захисника України назавжди залишиться в наших серцях. Милості Боже, Царство Небесне, від учеників Христа безсмертного, Царя Бога нашого, просимо. Подай, Господи, за спокій душі спокорова Божом, новопристав нам воїна, героя Дмитра, який віддав життя своє за волі соборної держави нашої України, і щоб простились ми всякі гріхи його, вольні і невольні. Господи, помилуй. Сьогодні смутком і жалобою ми молитовно, духовно молилися за новоприставленого раба Божого воїна, героя Дмитра, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Ми собі просто не уявляємо, як там важко. Ми собі не думаємо, що дійсно там є настояще пекло. І кожен воїн, доброволець чи воїн-захисник нашої держави України, який знаходиться там, це є герой. Той, який стоїть і бореться із ворогом-окупантом, який прийшов на нашу землю. Сьогодні він віддав найцінніше життя. Те, що вже не можна вернути, не можна заспокоїти ні батьків, ні жінку, ні сина. Велика вам подяка за такого героя, якого ви виростили і дали для своєї держави України. Сьогодні ми ось тут поруч душею хочемо розділити біль і страждання цієї родини, яка втрачає найдорожче. Свого сина, свого батька, чоловіка. Сьогодні, споглядаючи на біль і плач цієї родини, не можна не згадати ту подію, яка оспівувалася ще з давних давен. Саме сьогодні я хотів би згадати. Сумний святий вечір в 47-му році,
по всій Україні плач на кожнім кроці. Ще 10 років назад ми, співаючи цю колядку, до кінця не розуміли, яка це сумний цей святий вечір. Як можна сумувати, коли народжується Христос? Ми сьогодні бачимо, ми сьогодні в реалії Різдво Христове, але у нас сумне сьогодні свято. І ворог той самий, дорогі во Христі, брати і сестри. 47 років назад наших українців забирали москалі туди в Сибіри, а сьогодні забирають взагалі життя найкращих. Найкращих наших героїв. З чим залишиться Україна? Що ми зробимо для те, щоб мрія воїна Дмитра здійснилася? Що ми робимо для те, щоб цих похоронок було якнайменше? Чи все ми робимо отут, в тилу, для того, щоб наші воїни були нагодовані, щоб наші воїни були в теплі, щоб ми відчували, що тил надійний, бо спільна наша біда. І якщо будемо все робити, то буде і спільна наша перемога. Милістю Божою, ласкою і силою Божою. Царство Небесне тобі, друже. Царство Небесне тобі, побратиме. Герої не вмирають. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим земляком Гавриленком Дмитром Петровичем.